Вітаю вас на каналі «Світ казок». Сергій Козлов, як ослик, їжачок і ведмедик святкували Новий рік. Цілий тиждень перед Новим роком у полях бушувала хуртовина. В лісі намало стільки снігу, що ні їжачок, ні ослик, ні ведмедик цілий тиждень не могли вийти з хати. Напередодні Нового року завірюха вщухла, і друзі зібралися вдома в їжачка. «Так от», – сказав ведмедик, – «у нас немає линки». «Немає», – згодився ослик. «Щось не бачу, щоб вона в нас була», – додав їжачок. У святкові дні він любив висловлюватись хитромудро. «Треба піти пошукати», – запропонував ведмедик. «Де ж ми її тепер знайдемо?» – здивувався ослик. «У лісі ж так темно». «А які замети?» – зітхнув їжачок. «І все-таки треба йти по ялинку», – мовив ведмедик. Тож усі троє вийшли з хати. Хуртовина вщухла, але хмар іще не розігнало, і на небі не видно було ані зіроньки. «І місяця немає», – сказав ослик. «Яка вже тут ялинка?» «А якщо навпомацьки?» – спитав ведмедик. І поповз через замети. Проте і навпомацьки він нічого не знайшов. Траплялися лише великі ялинки, та вони однак би не влізли в їжачкову хатку, а маленькі з вершком засипало снігом. Повернулися ослик, ведмедик і їжачок до хатки і зажурилися. «Ну який це Новий рік?» – зітхав ведмедик. «Якби це було якесь осіннє свято, то ялинка, може, й не потрібна була б», – думав ослик. «А взимку без ялинки не можна». Їжачок тим часом закип'ятив самовар і поналивав у блюдця чаю. Ведмедикові він поставив баночку меду, а ослику – тарілку з лопушками. Про ялинку їжачок не думав, тільки журився, що ось уже півмісяця, як поламалися його ходики, а годинникар дятел обіцяв, але так і не прилетів. «Як ми дізнаємося, коли буде 12-та година?» – спитав він у ведмедика. «А відчуємо», – відповів ослик. «Як це ми відчуємо?» – здивувався ведмедик. «Дуже просто», – відповів ослик. «У 12-й мене рівно 3 години, як нам хотітиметься спати». «А то ж», – зрадів їжачок, і трішки подумавши додав. «А про ялинку ви не турбуйтеся. Ми поставимо в куточку стільчика. Я на нього стану, а ви на мене поначіпляєте іграшки». «Чом не ялинка?» – скрикнув ведмедик. Так вони й зробили. Поставили в куток стільчика, на того стільчика став їжачок і настовбурчив голки. «Іграшки під ліжком», – сказав він. Ослики з ведмедиком вийняли іграшки і поначіпляли на передні їжачкові лапи по великій засушеній кульбабці, а на кожну голочку – по маленькій ялинковій шишечці. «Не забудьте про лампочки», – нагадав їжачок. Йому на груди повісили 3 грибки-лисички, що весело засвітилися. Настільки вони були руді. «Ти, ялинко, не стомилася?» – спитав ведмедик, присівши до столу і відсьорбнувши з блюдця чаю. Їжачок стояв на стільчику, як справжня ялинка, і усміхався. «Ні», – сказав їжачок, – «а котра зараз година?» Ослик дрімав. «За 5:12, – сказав ведмедик. – Коли ослик засне, то й настане Новий рік». «Тоді налий мені й собі журавлинового соку», – сказав їжачок ялинка. «Ти хочеш журавлинового соку?» – спитав у ослика ведмедик. Ослик уже майже заснув. «Тепер годинник має вибити північ», – промимрив він. Їжачок обережненько
щоб не пошкодити засушеної кульбабки, взяв у праву лапу чашечку з журавлиновим соком, а задньою, притупцьовуючи, заходився вибивати час. «Бом-бом-бом!» – примовляв він. «Уже три!» – сказав ведмедик. «А тепер вибиватиму я!» Він тричі стукнув лапою об підлогу і теж сказав «Бом-бом-бом! Тепер твоя черга, ослику!» Ослик тричі стукнув об підлогу копицем, але нічого не промовив. «Тепер знову я!» – крикнув їжачок. І всі, затамувавши подих, вислухали останнє бомкання – «Бом-бом-бом!» «Ура!» – крикнув ведмедик, і ослика відразу зморив сон. Невдовзі заснув і ведмедик. Тільки їжачок стояв у кутку на стільчику і не знав, що йому робити. А тоді заходився співати і співав аж до самого ранку, щоб не заснути і не пошкодити іграшок. Кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал «Світ казок», натискайте на дзвіночок і до зустрічі!